З урізаним бюджетом, з кількасоттисячним боргом, але впевнено і феєрично розпочався у Львові традиційний форум видавців. Цього року на відвідувачів чекають кілька сенсаційних презентацій, віп-гість мексиканець з Великої Британії та багато інших подій. До Львова за книжками і враженнями поїхали і мої колеги. Отак альтернативно в церкві, а не у пафосних актових залах, відкрився міжнародний літературний фестиваль. Одна із головних подій форуму видавців у Львові. Письменникам, перекладачам, критикам, видавцям, бібліотекарям стало тісно під одним дахом. Цього року всі вони мають свій спеціалізований фестиваль. Два із них присвячені ювілеям – Брудо Шульца та Григорія Сковороди. Повне видання творів Шульца українською в перекладі Юрія Андруховича – одна з головних новинок книжкового ярмарку. Цього ж дня, тобто 12 вересня попереднього року, 2011-го, я сів перекладати, я почав цю роботу. Я вирішив, що якщо мені не піде, не вдасться оцей серпень, не вдасться мені цей надзвичайно складний, інтенсивний дуже початок, то мені, напевно, бажано якомога швидше відмовитися. Це видання відзначило мале журі премії «Найкраща книга форуму». Гран-прі ж вперше за багато років не отримав ніхто. Кращими визнані книги-альбоми, присвячені мистецтву. Книжки, які обрані, вони справді, ну, принаймні більша частина з них, мають якийсь такий універсально-світоглядний характер. Почесний гість форуму DBC П'єр, британець, лауреат Букерівської премії. «Світло згасло в країні див». Перша його книга перекладена українською. На її презентацію автор не приїхав, спізнився на літак. Пообіцяв бути у п'ятницю. У попередні роки на форумі збирали книги дітям. Цьогоріч відвідувачі мають нагоду поповнити сільські бібліотеки, а письменники жертвують книжки безпритульним. Ми просто принесли книжки, які самі любили в дитинстві. От я свої принесла книжки, свою купальницю. От вона тільки сьогодні побачила її. Я перший примірник підпишу оселі. От Андрій Курков привіз просто речі від ті, що зібрала його дружина, від дітей. Благодійність на фоні дефіциту у 300 тисяч гривень. Це збитки, яких вже зазнали організатори форуму. Вони ніколи не просили грошей у приватних осіб. Але цього року, кажуть, доведеться, бо політика держави заганяє видавців у глухий кут. Ми повинні донести до політиків, особливо користуючись тим, що зараз вони такі щирі і відкриті перед виборами, ми мусимо донести до них якісь ті своє бачення чи свої вимоги того, як має розвиватися Україна, як мають формуватися цінності і що зрештою робити з книговиденням. Яким чином спілкуватися із владою? Літератори та видавці вирішуватимуть на кількох круглих столах та дискусіях у рамках форуму. А вже після із пропозиціями обіцяють звернутися до чиновництва. Юлія Банкова та Андрій Шурін, ТВАЙ.